Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко написав заяву про відставку. На цьому документі Кирило написав: «Честь маю, слава ЗСУ». Суспільству потрібна справедливість, а не красиві фрази від якогось клерка, який під час війни купив собі Порше, а також новий будинок. Треба розуміти, що під час війни люди хочуть справедливості, люди хочуть арештів, люди хочуть буцигарень для мародерів, люди хочуть публічних судів для тих, хто краде у нас і у армійців. Треба розуміти також, що нині вся влада в Україні належить одній партії і двом особам. І Зеленський має усвідомлювати, що він несе відповідальність за тих щурів, які нині знаходяться при владі. І якщо він їм не відрубає хвоста, вони стануть частиною його політичної біографії.